Шановний Андрій Володимирович, шановні члени Погоджувальної ради, Комітет з питань економічної політики просить законопроекти 4287, 4470, 4536-1 і 4799 додатково включити до порядку денного п'ятої сесії, тому що комітет рішення прийняв позитивні, урядом вони підтримані, і я хотів би наголосити, що вони не втратили свою актуальність, а навпаки є вкрай необхідними сьогодні. Тепер, що стосується порядку денного на цей пленарний тиждень. Комітет з питань економічної політики просив включити 10 найактуальніших законопроєктів, включено тільки 4. Ми розуміємо, що переобтяжений порядок денний, але я би хотів звернути вашу увагу, Андрій Володимирович, на законопроєкт 5067. Захист від рейдерства, що зараз дуже турбує український бізнес. В середу комітет розглядає даний законопроект на своєму засіданні, і я прошу поставити його на четвер, щоб ми його могли прийняти в першому читанні. Це наш обов'язок – захистити український бізнес від рейдерів. І тепер, що стосується бюджету. Андрій Володимирович, жалко, немає міністра економіки, першого віце-прем'єра, але я хотів би вернути нас трошки в реальність. Який би проєкт бюджету не вніс уряд, в парламенті чи в Україні знайдуться політики, які будуть його нещадно критикувати. Але уряд повинен внести тільки проєкт, а закон про державний бюджет приймає конституційна більшість народних депутатів. Тому нам всім треба зараз почати працювати з цим проєктом, зробити його таким, який ми вважаємо за необхідний, і проголосувати його іменно в українському парламенті. Тому що це наш обов'язок. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Власенко.